Андрій, доброго вечора. Добро. Андрій, ну от дивіться, як ви прогнозували, підготували на вас подання щодо зняття депутатської з вас недоторканності, власне, вас підозрюють у незаконному збагаченні та ухиленні від сплати податків. От як ви це прокоментуєте і ваші дії? Ну, дивіться, тут виключно політичні моменти. Я чесно закону сподівана людина, ця справа виключена на складі, це політична розправа над нашою командою. Це спроба заляка, тому що я цю інформацію хотів, то може бути подання на час, говорив про вашого каналу. До Олега Ляшка не раз зверталися різні гідні від Луценка, які пропонували домовитися, то просто грати про курс, хоче залякати, зробити нас договороспособними, так домовити. Не на тих нарвався. Ніколи ні Олег Ляшко, ні вся наша команда ніколи не будемо вести діалог з тими, хто нас шантажує. Адже вони не тільки на мене внесли подання, у них там на межі готовності і є провадження проти навіть лідера Олега Ляшка, проти колег Дмитра Лінька, Ігоря Мосійчука, Сергія Рибалки. Це спроба політичної розправи з метою здобути політичні дивіденди. Це імітація боротьби з корупцією, адже реальних корупціонерів, які завдали державі збитків на мільярди доларів. Луценко не чіпає, маю на увазі Бойка, Льовочкіна, Вілкула, Скоріка, Бакуліна, як керівника «Нафтогазу». По Бойку є фахця доказова база на збитки для держави в об'ємах 500 мільйонів доларів і мільярдів, думайте. Подання немає, хоча ця доказова база є. Тому що нинішня влада, зокрема генеральний прокурор Юрій Луценко, має договорняк з регіоналістськими недобитками, злочинцями режиму Януковича, і розграбовували країни, які проливали кров на Майдані, які довели країну до війни, які сюди кликали «Руський мір». До них немає ніяких претензій. Чому? Тому що вони домовилися з владою і регулярно вони фінансово підтримують чинного генпрокурора пана Луценка. Це, без сумніву, політична розправа, це помста, адже фракція Радикальної партії в повному складі, і в тому числі, звичайно, я особисто, не голосували ні за закон, який назвали ваші колеги законом під Луценка, який дозволяє обирати генеральним прокурором особу без вищої юридичної освіти. Ми так само не голосували всієї фракції ні за призначення Юрія Луценка генпрокурором, ні за ініційовані Луценком драконівські зміни до кримінально-процесуального кодексу, які забирають можливості в адвокатів і дають тиранічне повноваження. Андрій, тобто я так зрозуміла, Андрій, ви вважаєте це політичною особистою розправою, конкретно спрямовану так на вашу політичну силу, так, радикальну партію? На залякування, на дискредитацію, це тиск, це все висмоктане з пальця, це є імітація боротьби з корупцією, замість того, щоб реально боротися з нею і зажати корупціонерів, яка свідчить виключно про недалекоглядність генерального прокурора. Тому що я хотів нагадати, багато журналістів, на жаль, забули, що це не перше подання проти мене. 22 липня 2015 року тодішній генеральний прокурор Віктор Шокін носив подання на мій арешт. Не змогли довести нічого, і теза Рашокін, от там саме політична манипуляція буде і все. На жаль, тюрма Юрія Віталійовича нічому не довчила. Андрій, останнє запитання дуже коротко. А чому от саме ви пішли от першим? Чому не Мосійчук? Чому тут не Дмитро Лінько, який то зараз присутній? Мосійчуком попередники так об'єднали, що я думаю, що не ризикнули. Вони розглядали варіанти. Це удар не персонально по мені, це удар по команді, по нашому лідеру. Тобто це намагання зробити Олега Ляшка договороспособним. Але, сильна людина, його шантажами і залякуваннями ніхто ще змушувати до діалогу не зміг і не зможе. І тому він чітна. І ще тут один момент. Дивіться, якщо це, власне, назвати політичною розправою, чому ж до цього списку потрапив і Євген Дейдей від фракції Народного фронту? Як ви вважаєте? Щодо Євгена Дейдея, це спроба тиску Генеральної прокуратури персонально на Євгена зробити його договороспособним, спроба тиску на фракцію, яку він представляє. Я хотів нагадати простий момент. А де був генеральний прокурор Луценко, коли Євген Дейдей зі зброєю в руках захищав честь, гідність і соборність цієї країни на Східному фронті? Луценко в той час Порошенком, Спірташем, Зльовочкіним дерибанили країну в теплих статичних країнах. Ми вас почули, Андрію, дякую, що ви вийшли до нас в ефір. Андрій Лозовий, народний депутат України, фракція Радикальної партії Олега Ляшка.